Мініатюрна перлина Балкан. Литва хоче збільшити потік українських туристів, тому найближчим часом має намір технічно вдосконалити роботи посольства республіки в Україні. Українці запрошують відкрити для себе цю європейську державу. Прохолодна, втім дуже гостинна Литва за часів Радянського Союзу мала статус всесоюзної оздоровниці. Нині по здоров'я на Балтійське узбережжя приїжджають з усієї Європи. Тут м'який клімат, неспекотне літо та цілюще повітря. Литва на тепер має статус найекологічнішої країни світу. Втім, українських туристів у Литві чи не найменше. Відтоді, як у 2010-му вона стала країною Шенгенського клубу, відпочивальники з України змінили орієнтири на користь курортів безвізової тяганини. Ми можемо тільки технічно эти улучшения применяют в нашем посольстве. Это связано с тем, что летом мы примем больше людей работать в консульский отдел, и также мы продвигаемся с созданием визового центра. Я вам могу обещать, что я вернусь и буду представлять министрами иностранных дел и экономики, что очереди должны не существовать. И мы будем бороться на то, чтобы процент многократных виз увеличился. А так візовий вопрос рішається тільки в Брюсселі. Багаторазові візи зможуть зробити Литву значно ближчою для українців. Особливістю литовських курортів, крім традиційних грязьових ванн та мінеральних вод, є суцільна розповсюдженість янтарю. У цій країні він усюди. Це прикраси, предмети побуту, напої та навіть аеромузика. Все це обіцяють туроператори за помірні ціни. Ми не позиціонуємо Литву як дуже дешеву країну, але наша відлічительна черта, що очень высокое качество. Наши и медики, и врачи, и персонал говорят на многих языках, свободно на русском языке, польском, английском, когда нужно немецком. Это наша отличительная черта. Литву ще за помірний клімат називають країною травня, тому всі, хто полюбляє весняну погоду, яка панує тут рівно півроку, зможе насолодитися нею з квітня по жовтень. Надія Дворянчук, Євген Степанов, новини УТР.